А ми продовжуємо наш випуск. Здорова нація, здорові діти. Під таким гаслом у Херсоні відбулися урочистості до Дня захисту дітей. Безкоштовне морозиво, дитячий сміх, море емоцій, конкурсів та розваг. Одним словом, справжнє свято для дорослих та дітей влаштувала Аграрна партія України. Парку імені Леніна в Херсоні цього дня чутно дитячий сміх. Мильні бульбашки, конкурси та розваги, а ще пісні, танці та чимало іншого. Аграрна партія України своїм пріоритетом вважає розвиток малечі. Організатори впевнені, діти мають рости здоровими не лише фізично, а й духовно. Аби малеча розвивалася, подібні заходи обов'язкові. Ми сьогодні ділаємо праздник для дітей. І я вважаю, що той факт, що Аграрна партія України вирішила підтримати ініціативу, такой праздник говорит о том, что, наверное, руководство партии видит будущее в аграрном крае, в Херсонщине, и поддерживает эту акцию, потому как если бы Аграрная партия Украины не приложила всех усилий для того, чтобы в наше нелегкое время прошла бы эта великолепная акция, это мероприятие, то ничего бы не состоялось. Щороку перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та надії. Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій та сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними, прославляли свої родини та рідний край. Мені дуже подобалось, все подобалось. І як танцювали, і так багато людей, і так весело, всі улыбаються, всі довольні, всі щасливі. Побільше би таких праздників. В наше сложное время, когда большие политические партии увлечены сложными процессами, полными противоречий, это мягко сказано, войны, насилия и других вещей, кое-кто все-таки вспоминает о детях, делает им праздник, заботится о них. Это очень здорово и очень хорошо все-таки, что о детях помнят. Дети – это наше будущее. Такие праздники действительно нужны для детей, для того, чтобы напомнить всем о том, что самое главное для любого человека на земле – это его ребенок. Потому что все, что мы можем оставить после себя – это, наверное, наших детей. Все творческие свершения, песни, книги – все это имеет смысл только если есть человеческая жизнь, если есть люди. Поэтому самое важное – это дети. И сейчас им нужен мир. Найбільше емоцій, звісно, у дітей. Для них сьогодні все – цікаві майстер-класи, ігри з казковими героями та, звісно, безкоштовне морозиво. Тому і вітаю малечі цього дня всіх присутніх та, звісно, одне одного. В День защиты детей я хочу пожелать, чтобы все детки, которые болеют, чтобы они были здоровыми. Вот, а те, которые здоровые, чтобы у них все было хорошо в жизни. На этом празднике мне больше всего понравился майстер-клас. На нем делали пряники с глазурью, также домовят и цветы из бумаги. Мне больше всего понравилось раскрашивать печеньку, делать домовичка, и еще мне понравилось, как мне разукрашивали, и участвовать в конкурсах. Мне все понравилось. Праздник удався на славу. Сьогодні перед Україною постають нові виклики у сфері захисту прав дітей у зв'язку із ситуацією, яка виникла в державі. Тож усі були єдині у тому, що подібні заходи не лише слугують дитячим розвагам, а й порушують важливі права мільйонів дітей, зокрема право на освіту та охорону здоров'я. Організатори ж, Аграрна партія України, впевнені, у малечі має бути щасливе дитинство. І за це відповідатимуть дорослі. Тому турбота про дітей і захист їхніх прав повинен стати одним з найголовніших обов'язків.